8 липня. Ранок. Окупанти масово атакують Дніпро. Ще одна летить. Люди шоковані, бо ж уламки ворожого залізяча розтрощили домівки дніпрян. Перед глазами дим і гар. Розумієш, толкнула б стіну волна. Стрес. Тут слів нема. Тут це страна гной. Тут кацапу треба уничтожати. По-другому з ними ніяк. Відбувся дуже великий гучний вибух. Дуже, дуже було страшно. На момент атаки Анастасія була вдома. Жінка мешкає у житловому комплексі. Ділиться, тільки випустила сина Єгора на прогулянку, як раптом вибухи. Думки були тільки про одне, де моя дитина. Бо він сам гуляє в дворі, йому 9 років. Я не пам'ятаю, як я схватила документи, вони в рюкзаку були зібрані. Обігла по сходинках вниз. Він якраз щойно зайшов у під'їзд. Все добре, все добре. Я коли спускалася, я чула, що летять якісь обломки. Я думала, що це будинок сипеться. Я думала, прилетіло конкретно нам в будинок. А ворожа ракета влучила поряд у СТО. Працівник автомайстерні Денис розповідає, на момент влучання був на роботі. Сидів, потім різкий взрив, сумасшедший, великий, запах якогось гарі непонятний. І щось посипалось на голову. Після цього вже побачив, що це були стекла, пластик. Тобто, звісно, спочатку був шок, вискочив на вулицю. Ну, потом уже увидел, что здание горит с другой стороны. Начали хватать с ребятами ведра воды, ну, самостоятельно тушить. Крім автомайстерні та житлового комплексу, російське залізяча потрощило і багатоповерхівку. На момент ударів вдома був пан Вадим. Чоловік каже, після кількох вибухів вирішив повернутися з укриття у квартиру. Бо ж гадав, усе скінчилося. Тоді сталася ще одна атака. Почуваюся нормально, а емоції, звісно, шок ще. Присутствует, скажем так. Повилітали всі вікна. Скло в квартирі, по всій квартирі скло. Отримали брезент, ковдра, фонарі. Зараз будемо щось думати, як воно там утепляти. Ну, не то, що утепляти, а заложити зараз вікна треба, тому що стекол немає взагалі. Поблизу будинку була і Олена. Жінка працює неподалік багатоповерхівки у садочку. Каже, вибухи налякали не на жарт. Дякуючи нашим захисникам, що не хуже. Ви знаєте, страшно дуже, як мама, як бабуся. Дуже страшно. Психологічно страшно. Саме у цій багатоповерхівці загинула одна людина. Загалом ще щонайменше 12 поранені, трьох ушпиталили. Лікарі кажуть, нині загрози їхньому життю немає. До нашої лікарні було доставлено троє постраждалих в результаті вибуху, стан їх середньої ступені тяжкості. Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. А лікування займе достатньо тривалий час, близько 2-3 місяців. Загалом по Дніпру окупанти випустили 14 ракет різних типів – «Іскандер», «Х-22» та «Х-59». Про це інформує заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кульбач. У 10 житлових будинках та 2 гуртожитках вибило понад сотню вікон та розтрощило фасади. Нині на місцях атак працюють надзвичайники, правоохоронці, комунальники. Також жителям допомагають волонтери. Станом на 15:00 звернулися вже понад 40 сімей. І зараз людям надається допомога у вигляді матеріалів дерев'яного ремонту житла, це прозорипрівка та павлін, а також група непродовольчих товарів, такі як ковдри та сонячні ліхтарі. Також на місці працюють 3 психологи наші. Та попри страхи, постійні ворожі атаки, люди вірять у нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незалежні, це головне, за це тримаємось і єдині. Все буде Україна. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».